Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося на дуже творчу тему з українською співачкою, з викладачем естрадного співу Маріанною Сухоловою. Вітання! Розкажіть, з чого все почалося? Як захопилися, власне, музикою, співом? І як переросло вже це в професію? Музикою, співом, мистецтвом я займаюся вже дуже багато років, з маленького. Мабуть, з тих моментів, коли я робила якісь перші кроки, щось там починала говорити, співати. Батьки побачили у мені цей хист і, звичайно, що в подальшому підтримали мене в цьому і просто дали мені можливість розвиватись в цьому напрямку. Тому таким яскравим підтвердженням і такою десь рисочкою, так, підсумком було 2 роки назад. З успіхом відбувся творчий благодійний концерт, ювілейний, який відбувався в нас в музичному драмтеатрі. 25 років творчої діяльності, де була показана маса яскрава нових гарних пісень. Було задіяно дуже багато колективів хореографічних, танцювальних. Тобто це було дійсно справжнє шоу. І дуже важливим моментом і приємним було те, що цей захід був дійсно благодійним. І кошти, які були зібрані під час мого творчого ювілейного заходу, за ці кошти ми придбали для Мукачівської лікарні, для онкохворих дітей, візуалізатор вен. Тобто це був такий подарунок від мене. Для глядача, який завітав на концерт, був подарунок пісні. І таким чином мені вдалося поєднати свою творчість із благодійністю для того, щоб допомогти нашим діткам і тим сім'ям, які потребують цього. Звичайно, що батьки. Я дуже любила співати, я дуже хватко запам'ятовувала і швидко тексти, пісень, мелодію інтонаційно, як для дитини в дитячому віці, дитячим голосом, дуже інтонаційно чисто відтворювала. І, звичайно, що батьки це помітили. На той час було дуже складно в плані розвитку, в плані тому, куди подати дитину, куди відвести, тому що не було таких студій, так, як зараз. Для саморозвитку є багато куди звернутися, куди батьки можуть привести дитину для того, аби вона розвивалася. Нехай навіть для самої себе як хобі. Тому що, звичайно, що ніхто не знає, як може скластись в майбутньому, чи це буде для дитини професією, чи це так і залишиться на рівні хобі. Тому, звичайно, тільки завдячуючи батькам, було єдине місце, куди батько теж, хтось йомусь там десь по знайомству розповів, що є в творчому палаці дітей та юнацтва такий там гурток, де діти, здається, співають. Ось спробуйте, підіть туди. Власне, з цього починалось. Перші кроки, це був Падіюн. Понад чверть століття – це ж такий творчий шлях, власне, вже поділіться своїми здобутками, поділіться своїми кроками, своїм шляхом до зірок. Звичайно, що конкурсів, фестивалів було дуже багато, знову ж таки повторюся. Ми навіть були на іншому краї, так, нашої України, в Краснодоні, це Луганськ, так, це практично біля границі і межа тієї сторони. Львів, Київ, Івано-Франківськ, Хмельницьк, Вінниця. Тобто практично з кожного куточка в мене зберігаються дипломи, лауреатства, різних премій. Тому, звичайно, що для дитини, яка розвивається, я навіть вже будучи зараз сама викладачем, понад більше 10 років, я також своїх учнів завжди пояснюю і прошу, відвідуйте, випробовуйте себе, тому що кожен такий фестиваль дає певний крок і дає ту можливість кожен раз щось відкрити в собі нове. Тому не потрібно це десь поради для батьків, не потрібно жалкувати, шкодувати, потрібно дитину направляти і не шкодувати в першу чергу фінансових можливостей, тому що, звичайно, що
участь в будь-якому конкурсі чи там, не знаю, проєкті, це фінансові витрати. Але батьки, які прагнуть дитині і по можливості мають можливість це дати, то не шкодуйте. Вкладайте в своїх дітей все, що можете, тому що це їхнє майбутнє. І, звичайно, що весь цей шлях, так, це так сказати, 25 років, здавалось би, ну, дійсно, солідний такий творчий вік, але воно настільки все пролетіло, і з роком в рік стільки потужно і насичено різні програми, виступи, концерти, що щось отак от виділити і сказати одне, я, звичайно, що не можу. Тому що кожен концерт, кожний вихід на сцену для мене завжди щось нове. І нема чогось запланованого. Це завжди імпровізація, в першу чергу, тому що діалог з глядачем обов'язково повинен бути. Глядач повинен відчувати твою енергетику, той посил, ті емоції, які ти передаєш, той чи інший твір, там, певного характеру. Так? Тому це все дуже важливі речі. І за ці всі роки було дуже багато різних моментів, і невдачі, і, звичайно, що дуже важливо для творчих людей, аби їх підтримували, аби їх розуміли. Тому що це така професія і такий напрям, який як ніякий інший цього потребує, тому що це публічна робота. І, власне, коли ти відчуваєш віддачу, нехай, якщо це допомога там, чи спонсорська, це, ну, скажімо, фінансова, так? Це одна сторона. Вона, звичайно, також потрібна, тому що будь-який артист, він не існує сам, він не може бути просто сам. Завжди навколо нього повинна бути команда, так? Людей, однодумців, той згуртований колектив, який буде створювати того артиста. Ну, це не є якимось секретом, і всім відомо, що це також великі затрати і кошти тримати біля себе таких людей, і щоб, ну, все це робити в вірному русі, щоб воно давало ті результати і плоди, які, можливо, кожен очікує. Я, можливо, в своєму житті йду трішечки зовсім іншим шляхом. Я ніколи не акцентувала і не акцентую на якихось фінансових сторонах, тому що в моїй творчості дуже багато концертів, заходів, яких я приймаю участь благодійно. Маса була концертів і на підтримку воїнів АТО, тобто, чи для якихось інших потреб. Тобто, коли до мене зверталися чи звертаються, що от якийсь такий захід планується, з моєї сторони ніколи не було вислову чи побажання на цьому, як кажуть, щось заробити і так далі. Тому є речі, де, звичайно, що повинна бути віддача, а є речі, де повинна бути присутність мораль, присутня мораль, відповідальність і ота душа, просто душа, де ти дійсно щиро хочеш допомогти в тій чи іншій ситуації. Тому дуже багато чого було за 25 творчих років. Абсолютно повністю працюю сама. Всі костюми, там, дизайни, задуми, я їх втілюю з власного якогось бажання, свого власного бачення. Так, є швея, яка вже втілює мої ідеї, виносить так на тканину і вже получається потім загальний результат. Багато яких речей я допрацьовую сама, своїми руками. Я Це моє хобі, скажімо так. Я люблю ручну роботу, вишивку, ну, будь-які такі речі, там, в'язання гачком і так далі. Тобто, ну, мені це подобається. Хтось не має на це терпіння, а я навпаки заспокоююсь. І коли є вільний час, то, звичайно, що я люблю цю роботу. І більшість своїх навіть сценічних костюмів я обробляю сама. Ну і, власне, розкажіть про свою роботу нову, про кліп, про що вона, як вона народилася і для кого, власне, вона призначена. Пісня написана разом у співпраці з людиною, якого, в принципі, я знаю дуже багато років. Ми знайомі, друзі. Але якось раніше
ми не стикались в такій творчій роботі, і тим паче зараз ця людина проживає в Угорщині, багато років вже як виїхала, він є нашим земляком, це Йосип Вайда, створює і пише прекрасні твори, здебільшого в напрямку класичної академічної музики, але навіть серед цього всього він також пише і пісні в поп-стилі. І зараз, до речі, він дуже активно за це взявся. І, скажімо, ця пісня – це така перша ластівка нашої спільної роботи. Ця пісня в нього є в угорському, тобто покладений ним угорський текст, тому що його музика, його аранжування. І коли ми зовсім випадково, в минулому році я їздила зі своїм виступом з концертом на Дні української культури в Угорщину. І знаючи людину багато років, але також дуже довгий час ми взагалі не бачились, не спілкувались. Я не знала, як він, як в нього життя. Він абсолютно не знав за мене. І ми випадково там зустрілися і були дуже страшенно раді бачити одне одного. І, звичайно, що в процесі, в розмові, слово за слово, прийняли рішення, що давай створимо щось разом. Тим паче він каже, оскільки я так десь от уже тут більше в Угорщині, щоб за мене і там не забували, давай напишемо, створимо разом пісню. І запропонував, що каже, от в мене є така пісенька, правда, каже, угорський текст, якщо ти маєш бажання, тому що знаєш, що ти пишеш також і тексти, і музику, маєш авторські пісні, напиши текст, який тобі буде лягати до душі саме на ту музику і мелодію, і створимо таку разом пісню, тому, власне, отак і почалася робота. Пані Маріанно, розкажіть, як народжується пісня? Це як ви прокинулися серед ночі і у вас виникла ідея, ви сіли і пишете? Ну, таке уявлення у всіх про творчість. Чи у вас якось інакше? Звідки берете ідеї? Звідки берете це натхнення? Відбувається творчий процес і написання, чи пісні, чи відеороботи абсолютно по-різному. Це може бути і спонтанно. Наприклад, якщо говорити про цю пісню, то текст вже на надану музику, аранжування, яку мені надав Йосип, ліг дуже швидко. Ми з ним, тому що зараз спілкуємося в онлайн, так, в зв'язку з епідемією, в зв'язку з карантином. І, в принципі, вся робота в нас проходить і процес в онлайн-режимі. І це дуже добре, що технічні можливості на сьогоднішній день це дозволяють. Він як тільки скинув, зателефонував, що подивися, переглянь, чи тобі, чи ти отримала. А я кажу, добре, я послухаю і дам тобі знати, що в мене там вийде. І я буквально через хвилин 15-20 вже йому телефонувала і скинула документ, набраний текст, те, що в мене от лягло за 10-15 хвилин. Звичайно, що потім трішечки ще щось коригувала, але сам зміст, посил і ідея, вона була вже закладена, той стержень, власне, цієї пісні. Буває таке, що ну, от щось не йде, не лягає, тим паче складніше писати текст вже на готову, так, ритмічну складену мелодію. Коли я це роблю сама, складуючи і текст, і музику сама наверх, то ну, це, для мене це простіше, тому що десь там якісь свої фантазії, я це роблю послідовно разом з текстом. Але, ну, знову ж таки, це буває по-різному. Розкажіть про свій репертуар. Ви працюєте в якомусь одному напрямку, чи все ж таки пробуєте себе в різних? Звичайно, що це поп-стиль, так, сучасна популярна музика. Це може бути українські романси. Так. Я дуже люблю виконувати ліричні, повільні пісні, які от дуже щепащі такі, роздираючі. Тобто, де можна емоційно дійсно затронути оту струну в кожному серці, в кожної людини.
Власне, воно так само мене розпирає зсередини. Це, ну, нікуди не приховаєш. Тому що динамічна якась швидка пісня, ну, вона має свій інший характер, де ти повинен так бути веселий, радісний, щоб це заводило людей. Тобто, ну, це все такі баланси, які дуже важливо відчувати ту межу і вміти вкласти, і, власне, набагато легше переспівати якусь уже відому пісню, так, яка розкручена, яка є вже відомою, популярною, ніж коли ти створюєш щось нове і достукатися, так, до людей і донести той посил, який має бути закладений для того, щоб вона торкнулася. Звичайно, що я не можу сказати, що я не люблю там якусь зі своїх пісень. Кожна пісня по-своєму, вони різні, кожна, абсолютно кожна. Але якщо говорити і брати з таких останніх, то в співавторстві з Стефаном Колочавином, це теж наш земляк, але він також проживає багато років в Празі, і теж отак от в онлайн-режимах, і тоді на концерт ми готували декілька пісень, і одна із співавторстві з цим композитором була, є пісня «Душа болить». Що далі? Над чим будете працювати? Чи є вже якісь творчі задумки? В ці карантинні умови і під час пандемії дуже важко будувати якісь плани, тому що все, що ми плануємо, воно завжди от відтерміновується і відстроковується далі. Навіть ось нещодавно було День медичного працівника, і я також створила дві нові пісні українські, присвятила нашим медичним працівникам. Також була презентація відеоробіт, вони є в соцмережах. І теж планувався захід, концерт, і тут тобі на, і воно все відміняється. Це вже не актуально, так? Зараз планується, тому що День Незалежності наближається, але я дуже сумніваюся, що це щось відбудеться з тією ситуацією, яка є наразі. Тому, звичайно, що якісь такі глобальні плани ми планувати, на жаль, не можемо. Але все одно, як кажуть, я не сумую, не скучаю, тому що і без того вистачає всілякої роботи, і навіть під час карантину я виношу з цього для себе позитивні сторони. Я можу навіть про них розповісти. Наприклад, зараз я маю час на ті речі, на які я не мала до цього моменту. І навіть для моєї творчості, якщо взяти в порівнянні, то я завжди, знову ж таки, залежала в певних моментах, так? Тому що відзняти якусь відеороботу, ти залежиш від людей, так? Від операторів і так далі. Записати там чи голос, чи бек-вокал, чи якесь певне аранжування, це теж також ти залежиш від людей і, знову ж таки, від фінансової можливості. І от, власне, під час карантину, в цей період, я займалась самовивченням. І зараз, на даний момент, я абсолютно незалежна від цих речей. І я створюю все сама, за винятком там, ну, співпраці, так, та аранжування, чи там, якщо є музика, чи слова чиїсь. Тобто відеороботи, навіть ця відеоробота, про яку ми сьогодні говорили і показуємо, це теж моя робота. Я сама монтую, навчилась монтувати. Я сама можу спокійно прописати там будь-який інструмент, чи голос, чи бек-вокал. Тобто карантин вплинув на мене, скажімо, з цієї сторони позитивно, і це добре, тому що в мене був час і є час для саморозвитку. Що ж, успіху вам у реалізації всіх намічених творчих планів. Дякуємо вам за таку чудову, цікаву розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.